Я ще раз дякую нашим гостям, члени атестаційної комісії Головного управління Національної поліції Василь Підлужний і Артем Романюков були гостями нашої студії. І ми рухаємося далі. Активісти б'ють тривогу. У парку імені Глоби начебто випилюють дерева під виглядом їхнього молодження. Таким чином хочуть звільнити ділянку від насаджень, а їхнє місце чимось зайняти. Подробиці далі. У парку імені Глоби неабияке пожвавлення. Гуркоче техніка та працюють люди. Вже не перший день вони так рухаються вздовж центрального проспекту. Обрізують гілки у старих дерев. Але активісти забили тривогу. Це, мовляв, насправді ніщо інше, як винищення здорових дерев. А тут, де було б коли-то кафе без документів, зараз планомірно, іменно тут йде під видом омолодження, вирубка деревів до такого стану, з яким вони вже відновитися, я вважаю, не зможуть. Активісти впевнені, що таким чином хочуть зачистити від дерев ділянку парку і звільнену територію зайняти, наприклад, під забудову. Адже роботи проводяться неправильно, що для дерев може бути смертельно. Ці дерева 100% не виживуть і пропадуть. Звісно, що земельна ділянка під цими деревами буде пустувати і, можливо, буде потім чим-то застроєна. Працівники підприємства, яке виконує ці роботи, нам пояснили. Вони проводять омолодження дерев. На це у них є усі дозволи, а парку від їхньої діяльності тільки краще. Адже зрізають старі гілки, на місці яких згодом з'явиться молода поросль. Садіть, зніміть від центрального входу і подивіться, як омолоджені всі дерева. Що відійшло, що не відійшло. Покажіть мені хоч одне дерево, яке засохло. Активісти виконавцям робіт не повірили, тому одразу викликали поліцію. Сюди ж прибув і директор підприємства, яке проводить роботи. Однак від коментарів він відмовився. Я не хочу. Ну, причину відказу можете назвати? Я не хочу. Це моя причина. Вона вас повинна устроїти. В обласному департаменті екології нам пояснили, рішення про спил дерев чи їхнє омолодження приймає спеціальна комісія, до складу якої входять представники балансоутримувача, виконкому та екологічної інспекції. Тож просто так спилою до насаджень ніхто підступити не може. Якщо ми говоримо про вже прийнятому рішенні, як проведення якихось робіт, то значить, ці роботи визвані ситуацією, коли дійсно потрібно брати і проводити. І чекати, там, поки ця ветка упаде, на самом деле, краще його сьогодні спилити, цю ветку, ніж завтра чекати, що вона приб'є когось. А поки що з цією ситуацією розбираються правоохоронці. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.